Доброго дня, шановні колеги. Я як представник авторського колективу, який підготував підручник основи правознавства 9 клас і видавництво «Ранок», вітають вас сьогодні і пропоную обговорити проблеми сучасної правової освіти, а саме викладання правознавства у 9 класі, у контексті сучасного підручника. Презентований буде, звісно, підручник, підготовлений у видавництві «Ранок», але поговоримо ми не тільки про цей підручник, а про основні концепції, основні напрацювання, які існують у сучасній освіті, і стосовно правового навчання і виховання школярів, і стосовно сучасного підручникотворення. Отже, перш за все, я би хотіла представити весь авторський колектив, оскільки підручник створювала не тільки я. Мій співавтор Святокум Ігор Олегович працює науковим співробітником у Харківському національному університеті внутрішніх справ. Тобто він юрист за фахом, і я вважаю, що це особливо важливо у створенні підручника з основ правознавства, оскільки і мій власний досвід, і, мабуть, ваш досвід також, говорить про те, що дуже часто у нас у вчителів-викладачів суспільствознавчих дисциплін існують деякі комплекси якраз щодо викладання правознавства. Оскільки ми не юристи за фахом, проте, мабуть, у переважної більшості з нас у дипломі якраз і написано, що ми не тільки викладачі історії, а і викладачі суспільствознавчих дисциплін. І, власне, що таке правознавство? Це суспільна наука, яка вивчає право і його застосування. Я, звичайно, дещо спрощено надала визначення, і існують деякі розбіжності у різних науковців, але от правознавство – це суспільна наука. Отже, нашого досвіду, нашої, вірніше, освіти, нашого досвіду вповні вистачає для того, щоб викладати цей предмет. Проте хотілося б, щоб цей предмет, цей підручник був освячений іще й юристами. Отже, юристи брали участь, юрист брав участь у створенні цього підручника, і ми намагалися, щоб з юридичної точки зору, наскільки це можливо, в умовах швидкоплинної зміни законодавства, все було бездоганно. Підручник має гриф, рекомендований Міністерством освіти і науки України. Отже, експерти його переглянули, і наразі триває другий етап конкурсу, коли вердикт, чи варто за цим підручником працювати в школі чи ні, мають винести вчителі. От, власне, сьогодні, я сподіваюся, ви зможете зробити деякі попередні висновки, а потім ще і ознайомитися безпосередньо в репозитарії з підручником. Підручник є першим в лінійці підручників із правознавства. Що це означає? Це означає, що до цього обов'язкових курсів правознавства за новим стандартом освіти не було. 4 роки, так, 5-й рік ми працюємо за новим стандартом, відповідно, за новою програмою, ну, поки що, з історії. І я обіцяла говорити і про підручникотворення взагалі. І підручники, зокрема, створюються таким чином, щоб уся лінійка була створена або ж одним авторським колективом, або ж автор повторювався у змінюваних авторських колективах, для того, щоб була наступність у самому курсі з того чи іншого предмета. Ну, з правознавства просто не було такої можливості, оскільки, ще раз повторю, загальнообов'язкових курсів до цього не було. Що стосується взагалі перспектив викладання правознавства? Я би хотіла одразу дійсно звернути вашу увагу на те, що зовсім нова програма пропонується для 9 класу загальноосвітніх навчальних закладів і зовсім новий концептуальний підхід. Ну, не те, щоб абсолютно новий, дещо є із відомого нам підходу, коли так само, як і з наступного навчального року, тільки в 9 класі вивчалося правознавство і не було практичного курсу. Але до цього року правознавство як обов'язковий курс викладається в 9 і 10 класах. В 9 класі це правознавство практичний курс, і в 10 класі правознавство. І, мабуть, ви відчули, що, по-перше, є дублювання у програмах цих курсів. По-друге, надто різка зміна після практичного курсу, досить таки розвантаженого для дев'ятикласників. Мабуть, всі ви пам'ятаєте, що правознавство практичний курс свого часу, там, в 2008 році, народилося із практичного права. Але практичне право був курс у 8 класі, курс за вибором.
із 2008 року «Правознавство. Практичний курс» – це обов'язковий пропедевтичний вступний курс у 9 класах. І 10 клас – теж обов'язковий курс, іде таке різке ускладнення програми. Тому навіть після того, як програма минулоріч була розвантажена і доповнена практичними заняттями. І деякі дублювання були прибрані у практичному курсі і правознавстві для 10 класу. Але з наступного навчального року буде чинною нова навчальна програма, причому передбачається дві навчальних програми. Програма звичайна для 9 класу загальноосвітніх навчальних закладів і програма для 9 класів тих загальноосвітніх навчальних закладів, де правознавство вивчається на поглибленому рівні. Що стосується оцих трьох програм, я на слайді їх розмістила, зараз їх спробую дуже стисло порівняти, вірніше, дуже швидко порівняти, отже, дати їм стислу характеристику. Єдине, що я хотіла б зауважити перед порівнянням, то відповідно до нового стандарту і до тих проєктів програм для старшої школи, які наразі обговорюються педагогічною спільнотою, продовження загальнообов'язкового курсу в 10 класі з правознавства не буде. Оскільки, я повторюю, на сьогоднішній день, відповідно до тих проєктів, які наразі опубліковані і обговорюються. На сьогоднішній день, всі ви безумовно знаєте, старша школа планується утвердитися як профільна із наступного року. Вірніше, на сьогоднішній день існують такі плани. Старша школа буде профільною, існує тенденція до скорочення предметів, і це скорочення буде досягатися за рахунок інтеграції певних курсів. От правознавства не буде, проте буде інтегрований курс людина і суспільство. І це буде поєднання основ правознавства, економіки і курсу людина і світ. І, власне, якою буде програма з правознавства, в якому обсязі вона буде викладатися в 10 класі, поки що ми не знаємо, проте, ще раз повторюся, продовження 9 класу не буде. Це от на цій програмі, яку ви наразі бачите на слайді, і для загальноосвітніх навчальних закладів взагалі, і для класів із поглибленим вивченням предмету правознавства, по суті, це єдиний обов'язковий курс, який буде викладатися для учнів середніх шкіл. Якщо ж порівняти програми, ну, наприклад, із програмою правознавства, та ж програма правознавства, практичний курс. Навіть отакий побіжний погляд дозволяє зробити висновок, що навчальна програма для 9 класу з наступного року буде дещо складніше. Додається дуже серйозний розділ «Основи теорії держави і права», або, якщо в поглибленому варіанті, це окремо основи теорії держави, окремо основи теорії права. І, власне, знову ж таки, навіть на перший погляд можна зробити висновок, що ця програма, яка нова і буде діяти з наступного року, вона являє собою щось середнє між практичним правом і отим дещо забутим нами курсом авторства Усенка і Наровлянського, який викладався в 9 класі колись давно, ну, скажімо, 2008 року. Проте це тільки перше враження. Насправді дуже багато взято із програми практичного курсу, а саме оцей концептуальний підхід розглядати тільки ті галузі, які безпосередньо відносяться до життя у суспільстві молодої людини, випускника школи, випускника базової школи, тобто 9-класника, і відповідно будуть їм цікаві. Тобто тут реалізується повною мірою і компетентний підхід, адже, як ми знаємо, компетентність – це знання, уміння, навички і ставлення. Тобто ставлення, якщо буде позитивним, якщо людина розумітиме, для чого їй ці знання, то формуватимуться відповідні і уміння, і навички. І якщо говорити про програму нову для з основ правознавства, то ви бачите, що там для вивчення винесені тільки ті галузі права, які безпосередньо відносяться до життя дитини, старшого підлітка, і цікаві, і можуть ці знання бути застосованими вже безпосередньо у його сьогоднішньому житті. Власне, ці ж галузі винесені для вивчення і у курсі для поглибленого вивчення, у поглибленому курсі,
Власне, є різниця у самому змісті програми, проте вона не суттєва. Хоча якраз відмінність між програмами не просто за кількістю годин, так, є різниця ще й за кількістю годин. Якщо основний курс це 35 годин на рік, то поглиблений курс відповідно 70, удвічі більше. Є різниця у обсязі вивчення, є різниця і у формулюванні самих положень програми. Ну, це і полегшило роботу авторам, оскільки у видавництві «Ранок» з тим же авторським колективом виданий і підручник для поглибленого вивчення. І я не буду, можливо, більше до нього повертатися, оскільки так є окрема програма, вона реалізувалася у цьому підручнику для поглибленого вивчення. І, власне, в цьому підручнику так само реалізувались ті ж методичні підходи, які я зараз охарактеризую по відношенню до підручника основного курсу, не поглибленого. Приступаючи до роботи над підручником, наш авторський колектив, по-перше, ознайомився із усіма тими напрацюваннями, які сьогодні існують в педагогічній, методичній науці щодо вимог, які висуваються до сучасного підручника. І зараз ви на слайді бачите, ну, квінтесенцію того, що до підручника, тих вимог, які висувають до підручника колеги Олена Пометун і Юлія Малієнка, співробітники Академії педагогічних наук, відділу суспільствознавчих дисциплін. І це стисли, вірніше, вони самі скоротили вимоги до підручника. От такі от три критерії, які не розлогі, які зрозумілі, які можна використовувати, оцінюючи той чи інший підручник з огляду придатності роботи з ним і вашої роботи з ним, і роботи з ним ваших учнів. І якщо характеризувати оці складові, то дійсно тут все зрозуміло, все просто. Перше, це інформаційна складова, тобто сама інформативність підручника, яка має базуватися на такому доцільному порівнянні, на доцільному, вірніше, доцільному співвідношенні науковості і доступності. Звісно, можна написати, вибачте, скажу мовою оригіналу, від чистого серця простими словами, підручник. Проте і експерт, і вчителі, і, мабуть, батьки дітей зможуть дорікнути, а де ж тут наука? Власне, кожна шкільна дисципліна це не наукова дисципліна у 100-відсотковому розумінні цього поняття. Проте кожна шкільна дисципліна має базуватися на наукових поняттях, які є характерними, які є притаманними для цієї науки. Єдине, що з чим я не можу на 100% погодитися з колегами, це щодо такого прийому, як скорочення фактичного матеріалу на користь самостійної роботи учнів. Я поясню чому, і я буду ще раз звертати на це увагу, аналізуючи ті слайди, де будуть безпосередньо фрагменти підручника. Що стосується діяльнісної складової, зміст підручника, сучасного підручника, має сформувати умови і для самонавчання дітей, тобто підручник має нести елементи самовчителя. І в ідеальному варіанті, навіть за умови відсутності дитини на уроці, підручник має бути таким, щоб дитина повністю оволоділа теоретичним матеріалом. І головне, що мені дуже подобається у критеріях, виокремлених колегами, і, власне, на це ми орієнтувалися із моїм співавтором, укладаючи підручник, кожен підручник має забезпечити процес довготривалого мислення. Що мається на увазі? Ну, підручник з правознавства, він має навчити таким навичкам, надати такі навички, сформувати такі навички, які будуть корисними для учня і у вивченні інших предметів, і які будуть тільки розвиватися у його подальшому житті. Знову ж таки, спробую надалі пояснити, як цього ми досягали у підручнику. Ну і звичайно, візуальний критерій, і ілюстрації, таблиці і схеми, які доповнюють, конкретизують, пояснюють і унаочнюють складні факти, що містяться в підручнику. Тепер, повертаючись до того, з чим я не зовсім згодна, про скорочення фактичного матеріалу на користь самостійної роботи учнів. На наступному слайді ви бачите, знову ж таки, критерії, виокремлені колегами, які мають дещо більший досвід у підручникотворенні, ну, я думаю, із підручниками Віталія Власова всі учасники вебінару дуже добре знайомі. І от Віталій Сергійович якось у своїй статті
яку він написав як відгук на зауваження вчителів, здається, Дніпропетровської області щодо підручника, він виклав отакі от критерії, які я вважаю дійсно слушними і яких ми так само дотримувалися. Отже, сучасний підручник має бути самодостатнім, який містить багато інформації, власне, містить весь теоретичний матеріал і цим самим запобігає багатогодинній пошуковій роботі в інтернеті. Ось чому я не зовсім згодна з колегами. Я вважаю, що не може бути, звісно, не може бути перевантажений теоретичним матеріалом сучасний підручник. Проте теоретичний матеріал має бути хоча б в мінімальній кількості, і весь цей теоретичний матеріал має повністю покривати вимоги, відповідати вимогам програми, з тим, щоб жоден пункт програми не пройшов осторонь авторів підручника, а потім і дітей, і вчителів, і якісь необхідні моменти, визначення, теоретичні положення, характеристики понять і ознаки правових понять ні учень, ні вчитель не мають додатково десь знаходити. Це все має бути у підручнику, хоча б в мінімальній кількості. Ну і цікава далі протиріччя, але воно дійсно існує у сучасному світі. Кожен підручник у сучасному педагогічному світі, кожен вчитель хоче бачити на партах у своїх учнів такі підручники, які будуть до снаги і ледачому учню, бо ледачкуватиме, як писав Віталій Сергійович, і тому, хто прагне отримати найвищий бал. І це має поєднуватися в одній навчальній книзі. З одного боку, має він бути дохідливим і зрозумілим, а з іншого боку, має бути проблемним для того, щоб спонукав мислити, дискутувати, щоб було що обговорити в класі і, можливо, з батьками вдома. І цікавим, і захопливим має бути підручник, і таким, що пропонує вчителеві структуру уроку і водночас дає простір для творчості. А ще підручник має бути просто яскравим і привабливим, щоб цю книгу було приємно взяти в руки і цікаво читати. Незважаючи на всі ті протиріччя, які тут закладені, безумовно, їх можна ще довго обговорювати, але ми взяли на озброєння і ці критерії, і, власне, із цим підходом намагалися створити підручник як основний засіб навчання і такий, який відповідає усім науковим вимогам сучасної науки права і є одночасно доступним для дев'ятикласників, намагалися реалізувати діалогічний і пояснювальний підхід, вірніше, діалогічний підхід, і намагалися пояснити усі незрозумілі поняття, знову ж таки, у розумних межах, оскільки якщо пояснювати кожне слово у подекуди складних правничих термінах, юридичних термінах і ілюструвати їх прикладами, власне, одній темі із правознавства можна було б присвятити цілий підручник. От першій темі держава і право, пояснюючи отак кожне слово і ілюструючи його прикладами, можна було присвятити цілий підручник. От ми пішли дещо іншим шляхом, я це, звичайно, теж проілюструю, і у деяких випадках для того, щоб учень зрозумів і зміг тут саме на уроці або одразу після уроку, виконуючи домашнє завдання, перевірити, чи правильно він зрозумів те чи інше правове поняття, дійти до сутності того чи іншого правового поняття, от ми запропонували систему завдань. І, звісно, підручник, сучасний підручник повинен мати виражене емоційне забарвлення, яке ми намагалися досягати не тільки зміною шрифтів, зміною кольорів, наявністю ілюстрацій, але і самим текстом, самим авторським текстом. Що стосується складових підручника, то ви бачите тут всі вони перелічені на слайді. Я дещо де більш розлого, де стисло прокоментую кожну із складових підручника. Тут би я хотіла зауважити, що наш підручник на 100% відповідає програмі. Ну, як підручник для основного курсу, так і підручник для поглибленого курсу. Я можу сказати із 100% впевненістю, що жодне положення програми, яка чинна на сьогоднішній день, ну, раптом будуть зміни, то тут уже я на 100% не відповідаю. Але що стосується тієї програми, яка існує на сьогодні,
то абсолютно всі аспекти програми включені, всі положення програми розглянуті, навіть такі, щодо яких на сьогоднішній день юридична наука не має там остаточно навіть нормативного забезпечення, нормативного закріплення. Що стосується комплексу завдань і алгоритму проведення практичних занять, це я проаналізую більш детально. Ну і, звичайно, усі додатки ми теж хоча б стисло, але розглянемо. В першу чергу я б хотіла звернути вашу увагу на таку для нас дуже важливу частину підручника. Ну, тому я звертаю і вашу увагу, як вчителів, що перша сторінка, вона зазвичай проминається, її перегортають, не звертаючи увагу. Ми із співавтором намагалися от в цій частині підручника, на цій вже першій сторінці, викласти дійсно і нашу концепцію, і наше ставлення, не тільки фахове, але й громадянське ставлення до курсу правознавства. Як ми бачимо його завдання і виходячи із яких завдань, або орієнтуючись на які завдання, ми створювали цей підручник. Власне, цей підручник створювався не тільки для майбутніх юристів, мабуть, більшою частиною і не для них. Цей підручник створювався для юних громадян, яким жити у тому суспільстві, вірніше, в якому ми живемо, покращувати його, розвивати, розбудовувати нашу державу. І, власне, якщо ми з цим підходимо до майбутнього нашої держави, якщо ми хочемо, щоб вона була тільки кращою, то, власне, мабуть, кожен громадянин має володіти оцим важливим регулятором суспільних відносин. Вміти володіти, мається на увазі знати право як регулятор суспільних відносин і вміти його застосовувати. Власне, все це викладено у передмові, і я би хотіла доповнити нашу позицію, вірніше, обґрунтувати нашу позицію, чому ми звертаємо увагу в основному на формування правової культури особи, увагу підручнику, а не тільки і не стільки на підготовку майбутніх юристів. Адже вивчаючи хімію, математику, українську мову і літературу, і навіть історію, в школі ми ж не орієнтуємо дітей на те, що в майбутньому вони обов'язково будуть там хіміками, вірніше, будуть інженерами, хіміками, будуть математиками або філологами. Що стосується історії, не хочу зачіпати за живе, але що стосується історії, власне, правознавства, то тут, крім суто фактологічного надбання, яке матимуть учні після вивчення відповідних курсів, ми ж маємо і безцінні навички, оскільки я глибоко переконана, що основне, чого навчаються діти, вивчаючи, наприклад, історію, вони навчаються працювати з джерелами. Навіть якщо наші учні не будуть істориками, працюючи на уроках історії, вони вже мають навичку, яка буде корисною їм впродовж усього життя. Безцінну навичку отримають діти, які вивчають, учні, які вивчатимуть правознавство, навичку застосовувати правові знання і, головне, діяти відповідно до норм права. Оскільки правова культура особи, її формування – це предмет моїх наукових інтересів, то тут я дозволила собі викласти ту табличку, якої, до речі, немає, схему, вибачте, якої немає у підручнику для основного курсу, але є, здається, у підручнику для поглибленого курсу, навіть якщо ми дещо скоротили текст у підручнику для поглибленого курсу, то ця табличка точно є у інтернет-ресурсі. І я на цьому слайді подала витяг із програми. Це ті рядки, ті два абзаци, з якого починається власна програма. Ну і автори програми так само орієнтують учителів, орієнтують авторів підручників на те, що основна мета правознавства, вивчення правознавства у середній школі – це формування правової культури особистості. І якщо ми хочемо, щоб наші діти знали, свідомо застосовували знання права і формували позитивну правову поведінку, тобто правомірну поведінку, то, мабуть, оцю роботу треба починати, ну, принаймні, з 9 класу. Взагалі-то я переконана, що формування правової культури і повага до права
це оті якості людські, з якими людина має зростати, з якими особа має зростати. І чим раніше ми свідомо, ми як старші люди, як вихователі, як більш досвідчені люди, приступаємо до системного формування цих навичок, до формування правової культури особистості, тим кращим буде результат і більш ефективною ця робота. Але ми маємо те, що маємо. На сьогодні обов'язковий курс правознавства – це 9 клас. Я би хотіла перш ніж аналізувати далі окремі положення, окремі сторінки підручника, звернути вашу увагу ще і на такий важливий фактор і для змісту підручника, і для викладання у 9 класі, як вікові особливості дітей, вікові особливості учнів. Це старший підлітковий вік, і отже цей вік – це вже не надто складний вік. І не діагноз, як говорять, 8 клас – це не вік, це діагноз. Вчителі, коли хочуть поскаржитися на те, що дуже важко достукатися до свідомості 8-класників. В 9 класі діти дорослішають, і дійсно колега Бех визначає основне почуття, або основне новоутворення у 9-класників – це почуття, або у старших підлітків – це почуття дорослості. Дитина відчуває себе дорослою, намагається діяти як доросла, але їй не завжди вистачає і знання, і розуміння відповідальності, яка є, так би мовити, платою за свободу вибору. Звісно, що тут можна провести аналогію з демократією. Демократія – це свобода вибору, але це і відповідальність за свій вибір. Так само свобода у не зовсім дорослих дітей, які вважають себе дорослими, це ще не зовсім усвідомлена відповідальність за свої вчинки. От, власне, виходячи із цих позицій, ми складали і тексти, пропонували завдання, і майже у всіх параграфах є завдання, які пропонують дітям висловити свою думку, замислитися, вірніше, висловити свою думку, проаналізувати відомі їм матеріали або проаналізувати матеріали, розміщені у засобах масової інформації, з тієї чи іншої проблеми, яка виникає з приводу застосування правових норм. Що стосовно, знову ж таки, повертаючись до підручника і узгоджуючи це із попереднім слайдом щодо вікових особливостей учнів. Отже, якщо вікові особливості учнів 9 класу – це почуття дорослості, то авторський колектив вирішив, що ми будемо як з дорослими дітьми з ними і розмовляти у місцях, які, вірніше, у тих частинах підручника, які стосуються обговорення проблем, і в тих частинах підручника, які стосуються аналізу якихось конкретних ситуацій. Про що йде мова? Ми свідомо відступили від рекомендацій Академії педагогічних наук стосовно розгляду у підручника з правознавства дитячих казок і літературних творів. Якщо вчитель вважатиме, що дітям буде, його учням, більш цікавим буде аналіз казки, ніж аналіз статті із якоїсь газети, інтернет-видань стосовно реального випадку, в якому порушені права дитини, скажімо, і такий випадок я наведу на одному слайді, то, звісно, що вчитель має право і може дозволити собі проаналізувати якусь казку або якийсь літературний твір. У підручнику як джерела для аналізу, як об'єкти для аналізу, подаються виключно нормативно-правові акти або ж ситуації, які взяті із засобів масової інформації. Ну і засоби масової інформації ми брали які офіційні і ті, які будуть дійсно корисні тим, хто намагається вивчати право, намагається використовувати правові знання відповідно до усіх офіційних вимог. Мається на увазі, що ми брали офіційні видання Верховної Ради, в основному це газета «Голос України». Ну і що стосується далі вступу у підручнику, то у вступі проаналізовані абсолютно всі форми роботи, які будуть зустрічатися далі. Звісно, що в вступі перший розділ, перший підпункт вступу – це, як і зазначено у програмі, короткий екскурс стосовно історії розвитку держави і права. Ми вмістили цей екскурс, намагалися його зробити коротким, але повним.
Далі йдуть, як це і рекомендується робити у вступі, характеристики основних форм роботи, які будуть використовуватися у цьому, рекомендуватися, вірніше, у цьому підручнику. Кожну форму роботи ми намагалися прокоментувати для того, щоб і вчитель, і учень орієнтувалися на кінцевий результат і усвідомлювали усі буквально кроки своїх дій. Власне, це і є уже реалізація компетентісного підходу. Як і зазначено в програмі, якщо ми говоримо про обов'язковий курс, то цей підручник складається із 5 розділів. Розділ поділений на параграфи, і, в принципі, майже кожному уроку відповідає один параграф, або кожній темі відповідає один параграф. Проте на слайді ви бачите параграф 1-2. Одразу поясню, що таких параграфів всього 3, здвоєних параграфів всього 3. Це тема держава, тема неповнолітні як учасники сімейних відносин і тема присвячена професії юрист, якщо юрист – це професія. Ну так, символічно виділилися 3 теми – держава, сім'я і юристи. І чому автори свідомо пішли на об'єднання 2 параграфів? Тому що в програмі ця тема і все, що до неї, всі її положення викладені так, що розірвати її не видається можливим. Ну, проте в програмі ж є і застереження, що і автори, і вчителі можуть на свій розсуд здійснювати поділ за положеннями програми. Єдине, що програма має бути опрацьована в повному обсязі. Так от ми, якщо у нас є таке право дещо компонувати у межах програми, так, теми, параграфи у програмі не визначені, є тільки розділи, а в межах розділу учитель і автори підручників можуть варіювати розміщення тексту, розміщення програми за обсягом розміщення теоретичного матеріалу. Так от, ми вирішили, що тему держава розривати не видається можливим. Звісно, що вчитель змушений буде якимось чином ділити цю тему на 2 частини, на 2 уроки. Але вчитель буде це робити, орієнтуючись на рівень підготовки учнів свого класу, орієнтуючись на темп і стиль сприйняття матеріалу і орієнтуючись на уподобання учнів, оскільки можна дійсно якісь аспекти, якісь частини параграфів віддати на самостійне опрацювання вдома, якісь розглянути більш оглядово. І ще на що я хотіла звернути увагу, користуючись тим, що зараз саме цей слайд на екрані, на те, що кожен параграф має отакі от вступні частини. У кожному параграфі є вступна частина «Пригадайте», це як епіграф, як вступ дійсно до кожного параграфа. І в окремих параграфах є отака от рубрика «Поміркуйте». Цим самим ми в підручнику реалізуємо, ну, на мій погляд, найголовніший педагогічний принцип – принцип наступності. Так, правознавство – це новий курс для дітей. Основи правознавства – це новий курс для 9-класників. Проте їм є що пригадати із курсу історії. І є з чим пов'язати абсолютно новий для них предмет. І чому наступність, цей принцип наступності мені так подобається, я його так поважаю, тому що принцип наступності дійсно допомагає пов'язати нове із тим, що вже знане дітьми. І розширення знань, умінь і навичок відбувається не з чистого аркуша, це не табула раса, відбувається вже з опорою на якісь попередньо отримані знання і навички. Так от, у перших параграфах, в першому параграфі 1-2. Це, безумовно, буде історія, хоча ми ще будемо у деяких місцях посилатися на знання історії. В наступних параграфах це вже буде посилання або спонукання пригадати те, що вивчено на уроках правознавства. Ну і рубрика «Поміркуйте», вона допомагає залучити не тільки те, що про що дізналися учні на уроках історії або в попередніх уроках правознавства, це рубрика, можливо, як ніяка інша, допомагає залучити і
якийсь власний життєвий досвід, ерудицію дітей, для того, щоб дещо під іншим кутом розглянути вже відомі речі, порівняти, зробити висновки, отут висловити власне судження, власне бачення тієї чи іншої проблеми. Ну і рубрики «Пригадайте і поміркуйте» будуть зустрічатися не тільки перед параграфом, вони будуть зустрічатися безпосередньо і в тексті параграфа. Мені буде можливість продемонструвати наявність такої рубрики в тексті параграфа. Ну, я взяла на себе сміливість розмістити цю рубрику саме в тому місці параграфа, наприклад, де би я у своїх учнів запитала, переходячи до там вивчення якогось чергового положення нового матеріалу, я б у них запитала, а чи пам'ятають вони те, що вже вивчалося, оскільки цей матеріал, ну, буде корисний саме в цьому моменті цього уроку, дозволить краще засвоїти новий матеріал. Кожен параграф, якщо говорити тепер уже про безпосередній устрій кожного параграфа, зміст кожного параграфа, параграф поділений на кілька частин, які мають заголовки, сформульовані у вигляді запитальних речень. Тобто перед кожним пунктом запитання, а далі йде відповідь на це запитання. І, власне, запитання ми формулювали так, щоб вони з одного боку були не надто складними, а з іншого боку, ну і дійсно зацікавили дитину, щоб учневі 9 класу було цікаво прочитати параграф, ну принаймні, хоча б знайти відповідь на те запитання, яке поставлено. І що стосується наявності позатекстових матеріалів, додаткових текстів, я вже говорила, що авторський текст ми намагалися робити коротким, стислим, але повним з огляду на розкриття всього теоретичного матеріалу, намагались пояснювати нові для учнів поняття, але крім авторського тексту є додаткові тексти. Це і витяги з нормативних документів, в основному це витяги з нормативних документів, оскільки ж курс у нас «Правознавство». І що стосується позатекстових матеріалів, то тут є і схеми, і ілюстрації, і на них ми детальніше зупинимося пізніше. Що стосується реалізації підручником компетентнісного і діяльнісного підходу. Насправді діяльнісний підхід ми намагалися в підручнику реалізувати буквально на кожному кроці, на кожному етапі уроку. Ну, от, про те, що параграф, розгляд матеріалу параграфа розпочинається із оцих от рубрик «Пригадайте і поміркуйте», які вже спонукають дитину брати активну участь у вивченні нового матеріалу. Не просто вчитель розповідає, але вчитель налаштовує на сприйняття нового матеріалу. Ну і крім того, у кожному пункті, навіть в пункті параграфа, у тексті підручника безпосередньо, містяться завдання, які можуть бути розміщені як на початку пункту, як в цьому випадку на слайді проілюстровано, для того, щоб новий матеріал був цікавий дитині. І, власне, уже в цих завданнях, якщо це дійсно розміщені на початку підпункту параграфа, цей матеріал має бути знайомий дитині або пов'язувати правові знання із її життєвим досвідом. Ну і інший тип завдань – це завдання, які вміщуються в тому ж таки тексті параграфу, але безпосередньо після вивчення нового матеріалу. Крім того, текст підручника стислий, ну, ми намагалися його робити зрозумілим. Я говорила вже про те, що ми намагалися пояснювати усі незрозумілі слова, наскільки це можливо. Ну, наприклад, тут ви бачите, починається, якщо можете розглянути підручник, в принципі, можна це перевірити в репозитарії, в підручнику є пояснення і слово, що таке публічна влада, і що таке суверенітет, усі поняття нові для учнів 9 класу. Ну, і наскільки це можливо, щоб не доводити це до абсурду, але дійсно, пояснюючи зміст незрозумілих понять, ми намагалися таким чином викладати кожну тему. Параграф закінчується висновками. Кожен параграф закінчується висновками. Їх може бути більше, може бути менше. Це залежить як від обсягу самої теми, так і від насиченості її новими поняттями і новими якимись положеннями. І висновки – це, власне, квінтесенція того, що закладено в параграфі. Це дуже стислий виклад параграфу. І намагалися ми формулювати їх так, що от прочитавши параграф, а потім прочитавши висновки, ну, дитина переживала двічі
або проходила двічі вивчення теоретичного матеріалу. Ну, буде ще й третє повторення, класичний варіант, тому що третє повторення, ще більш скорочена форма, це висновки наприкінці розділу. Я вже починала говорити про завдання, про те, що вони містяться як на початку підпункту, так можуть міститися і безпосередньо після вивчення нового матеріалу, іноді, дуже рідко, але оці от завдання, які базуються на аналізі, як правило, це аналіз нормативних документів, вони дещо замінюють теоретичний матеріал. Ну, наприклад, за якими підставами набувається громадянство України, все одно автори перераховували те, що написано у законі України про громадянство України. Тому ми вирішили, ну, а з іншого боку, ця стаття, це положення закону сформульовано не надто складно і у доступній для дев'ятикласників формі. Тому ми вирішили, що в даному випадку краще поєднати і вивчення теоретичного матеріалу, можливо поєднати, і роботу із джерелом. Тобто в різних випадках джерела і завдання використовуються по-різному. І, до речі, вчитель може сам зробити висновок, як краще із цим завданням вчинити. Зробити його безпосередньо на уроці або дати на самостійне опрацювання. І оте завдання у якомусь підпункті параграфу. Проте, незважаючи на обставини, які оберу для себе, відміше, на варіанти, які оберу для себе вчителі, варіанти опрацювання завдань у тексті параграфа, після кожного параграфа є окрема рубрика, спеціальна рубрика «Запитання і завдання». Ну, виконанням цих запитань і завдань має завершуватися вивчення кожного параграфа. До речі, про це у нас теж в вступі написано. Ми намагалися дійсно сповідувати і відповідати концепції усвідомленого навчання. Все, що ми пропонуємо дітям робити, все, що ми пропонуємо учням робити, всі завдання, які ми пропонуємо виконувати, я вже говорила, ще раз повторю, ми обґрунтували їх необхідність і доцільність у вступній частині підручника. Ну і виклали дуже стисло алгоритми дій із різними завданнями. До речі, кожна рубрика запитання і завдання, як правило, у нас починається із завдання, яке передбачає визначення понять. Обґрунтування доцільності такого завдання теж є у вступі. Право, як і будь-яка наука, ґрунтується на системі понять. І розуміти правильно ці поняття, правильно їх вживати, правильно ними оперувати – це основне завдання того, хто вивчає цей предмет. Ну, крім цього, є різні за формою завдання і за складністю завдання. Їх, як правило, 4, від 4 до 6 до кожного параграфа. Знову ж таки, залежно від обсягу самого параграфа і обсягу теми. Єдине, що ми не розподіляли за рівнями складності ці завдання. З одного боку, це і так зрозуміло. Ми не написали окремо початковий рівень, середній, достатній і високий. Проте до кожного параграфа усі завдання у нас розміщені у порядку зростання їх складності. Починаючи от із репродуктивного, або якщо за таксономією Блума класифікувати завдання «дайте визначення понять», і закінчуючи до найскладнішого. До речі, це найскладніше і в цьому випадку, найскладніша форма завдань, і найскладніше взагалі в підручнику. Цікава ваша думка, де учень має на основі аналізу якихось даних, якихось джерел, висловити власну думку і обґрунтувати її. Головне – і обґрунтувати. Ну, в даному випадку, вірніше, завдання, яке подано на цьому слайді, тут йдеться про права людини і висловлення стосовно прав людини, прав чоловіка і жінки, борчині за права людей Сари Грінфілд. Вона вважає, що немає прав чоловіка і прав жінка, є права людини. Цікаво, що думають з цього приводу наші учні? Ми їм запропонували висловитися. Оце якраз та частина підручника, вірніше, ми намагалися в цій частині підручника задовольнити, здавалося б, невирішуване протиріччя. Якщо ви пам'ятаєте, воно було викладене на слайді, де я процитувала Віталія Власова. Підручник має бути до снаги як ледачкуватому учневі, так і давати простір для творчості
талановитим нашим учням. Тепер, що стосується параграфа, тепер уже окремо, вірніше, я окремо характеризувала за складовими параграф, починаючи із «пригадайте, поміркуйте» і закінчуючи завданнями і запитаннями. А тепер дуже стисло параграф в цілому. Ну, наприклад, параграф 7 «Юридична відповідальність». Пригадайте основні поняття. До речі, основні поняття – це теж рубрика, яка міститься на початку параграфа і, отже, націлює учнів на обсяг і на зміст тих понять, які мають бути ним засвоєні. Ну, тут в цьому параграфі теж випадок, коли завдання починається уже саме викладення підпункту параграфа. Причому зверніть увагу, підпункт називається «Що таке юридична відповідальність?». Але ми пропонуємо учням поміркувати, поспілкуватися, хоча тут немає маркера, що це робота в парах чи робота в групах, вчитель на свій розсуд має вирішити, як буде опрацьований цей матеріал або ж вдома дійсно. І ми пропонуємо поміркувати учням, а які взагалі бувають види відповідальності, це ж їм знайомо. Не тільки з уроків історії, з попередніх уроків правознавства, але взагалі із життя, власного життєвого досвіду, які бувають види відповідальності. Ну і потім поступово перейти до юридичної відповідальності. Один з видів юридичної відповідальності у нас проілюстрований навіть малюнком, вірніше фото. І оце от весь обсяг параграфу, звичайно, бувають параграфи трошки довші, коротших немає, але бувають трошки довші. Параграф містить і схеми, і просто теоретичний виклад матеріалу, там, де ми вважали недоцільним розширювати зміст, обсяг параграфу, обсяг підпункту параграфу якимись додатковими ілюстраціями або якимись додатковими поясненнями. Текст короткий, але достатній. Ми з цього положення виходили, з цієї концепції виходили. Я хочу звернути вашу увагу, що от в другому підпункті, це той випадок, коли у самому параграфі є, знову ж таки, посилання «Пригадайте», або рубрика «Пригадайте». Ну і піктограмою і з крапочкою позначено посилання на інтернет-ресурс, оскільки окремі матеріали, доповнення до підручника, інформаційні матеріали розміщені на інтернет-ресурсі. І запитання і завдання, як я і обіцяла, параграф невеликий за обсягом, то і завдань 4. Але є різні рівні складності у запропонованих навіть до невеликого параграфа завдань. Окремо хотілося б зауважити на практичних заняттях. Знову ж таки, четвертий рік на уроках історії ви маєте такий окремий вид занять. І в правознавстві вони з'явилися після того, як відбулися зміни, деякі зміни у програмі практичного курсу. Але мені здається, що до цього часу у вчителів не виробилося єдиного підходу і навіть дещо єдиного розуміння, що ж таке практичні заняття. Якщо звернутися до програми, то, я думаю, всі ви знайомилися з програмою, то практичні заняття – це урок, який передбачає самостійну роботу учнів із різними джерелами. Я би зробила акцент на двох словах. Робота самостійна, вірніше. На двох характеристиках – самостійна робота, це робота з джерелами. Оце основне, що об'єднує практичні заняття. Все інше може бути різним, вірніше, як і джерела, але робота має бути самостійними і самостійною під керівництвом вчителя, звичайно. І вчитель, як т'ютор, як керівник і організатор цієї самостійної роботи, має забезпечити оце все різноманіття джерел, знову ж таки, відповідно, залежно від теми практичного заняття, залежно від предмета. Чому я про різні предмети згадала? Тому що у мене знову цитата із Віталія Власова, який, характеризуючи, звісно, уроки, практичні заняття з історії, зауважував, що це не просто розтягнена в часі самостійна робота учнів з джерелами. Там у мене три крапки були історичні джерела, але правові теж підходять. Але це дійсно самостійний повноцінний урок. І за типологією уроків це урок формування і вдосконалення предметних умінь. І якщо ми на уроках правознавства ставимо завдання навчити учнів розуміти поняття, працювати з джерелами, от залежно від теми, ми опрацьовуємо іще і оці предметні уміння.
Якщо знову ж таки орієнтуватися на програму, а на неї ми тільки орієнтувалися, то вона передбачає 9 практичних занять, мається на увазі програма основного курсу. Причому оці практичні заняття вони різні з огляду на те, типологія їх не різна, з огляду на те, чи розглядалася теоретична основа практичних занять на попередніх уроках. От щонайменше 5 із цих занять – звернення громадян, власність неповнолітніх, захист прав споживачів, теоретичного матеріалу в попередніх уроках не було. Отже, вивчення, розгляд цього заняття має містити і якісь теоретичні положення, а не тільки роботу з документами, не тільки роботу з якимось іншими джерелами. От виходячи з цього, ми запропонували і різні моделі, в першу чергу, різні моделі практичних занять, залежно від того, чи опрацьовувався матеріал теоретичний у попередніх параграфах. Ну і практичне заняття працевлаштування неповнолітніх якраз відноситься до другого типу занять, коли теоретичний матеріал опрацьовувався у попередніх параграфах, ну, відповідно, тут більше практичних вправ і запропонували автори, в тому числі і робота із трудовим договором. І договір запропонований як для дорослої людини. Учень має знайти ті положення, які не можуть міститися у договорі, трудовому договорі, який укладає неповнолітній. Ну і як домашнє завдання запропоновано на підставі трудового зразка трудового договору укласти власний трудовий договір. Я вже говорила, що матеріал кожного розділу завершується повторювально узагальнювальним уроком. Отут іще більш стисло подається весь теоретичний матеріал, ну дуже стисло, який був розглянутий у розділі. І до кожного розділу запропоновані завдання для систематизації та узагальнення знань. Завдання, знову ж таки, різних рівнів складності. І другий варіант цих завдань запропонований в інтернет-ресурсі. Причому другий варіант завдань – там тільки завдання із закритою відповіддю. А завдання для систематизації та узагальнення знань, запропоновані у підручнику, вони мають і є завдання, які містять відкриту відповідь. Розгорнуто. Що стосується візуального оформлення підручника, то, мабуть, ви вже на попередніх слайдах помітили, що основні поняття виділені кольором. Я не знаю, чи передає цей слайд, але ми застосовували і різні шрифти. І поняття і слова, які не є поняття, які не є основними, але які є ключовими для розуміння фрази, речення, навіть цілого абзацу, ми намагалися виділяти курсивом. Ну, власне, параграф він це являє собою ще якби і зразок написання конспекту, які слова треба виділити як головні. Ілюстрації, як правило, мають підписи. Чому як правило? Тому що оті от ілюстрації, які розміщені на початку розділу, вони, звичайно, підписів не мають. Але усі інші ілюстрації, вміщені в тому чи іншому параграфі, мають ілюстрації, які теж несе певне навчальне навантаження. Ну і крім того, візуально розвантажує текст підручника і сприяє кращому сприйняттю та наявність таблиць і схем. Вони є в кожному параграфі, причому таблиці і схеми виконують подвійне, а то й потрійне навантаження. Це і полегшення сприйняття матеріалу, це і зразок того, як треба систематизувати матеріал. Ну і є цілий ряд завдань, ціла низка завдань, де учням самим пропонується укласти схему в тому чи іншому параграфі з того чи іншого приводу. Що стосується додатків, вони містять рекомендації щодо роботи в парах, групах і рекомендації, як працювати над проєктом. Тобто у нас він називається міні-дослідження. І крім того, подані витяги із нормативно-правових документів, але тільки ті, які будуть необхідні при проведенні практичних занять. Так само є термінологічний словник, який включає в основному тільки ті поняття, які виділені як основні. І про електронний ресурс я вже говорила. От все, що не знайшло місця в підручнику, але інформація, якою хотілося б поділитися, ну, в першу чергу, з допитливими учнями і з допитливими вчителями, з творчими вчителями, ми розмістили на інтернет-ресурсі.
Крім того, планується, що навчально-методичний комплект основ правознавства до підручника основи правознавства міститиме ще і розробки уроків, і зошит для контролю навчальних досягнень учнів, можливо, ще і робочий зошит. Наразі у мене все. Я готова відповісти на ваші запитання. Чи є у підручнику алгоритм вирішення ситуаційних задач? У підручнику немає алгоритму вирішення ситуаційних задач. Це ми планували, ці алгоритми ми планували вмістити у книзі для вчителя, яка піде як комплект до підручника. Проте в кожній задачі є запитання, до кожної ситуації, вірніше, пропонується запитання, на які, власне, потрібно відповісти. Алгоритм закладений, власне, в умові завдання. Які ще запитання були? Чи доцільно використовувати інтерактивні ігри, працюючи з цим підручником? Звичайно, доцільно. Якщо вчитель вважає, що інтерактивні форми роботи там і так запропоновані, і робота в парах, і робота в групах, але дякую дуже за запитання, я не встигла зауважити, що це, скоріше, рекомендації. В той же час є варіанти завдань, де робота в групах і робота в парах не визначена як форма роботи, проте вчитель може використати саме таку форму роботи. Дуже широко можна використовувати інтерактивні форми роботи, власне, на це ми орієнтували підручник. На це ми орієнтувалися, коли укладали підручник, і, звісно, орієнтували на це підручник. Що стосується взагалі підручника, то він укладений, от як дійсно писав колега Власов, як модуль, як набір певних форм роботи, які за бажання вчителя можуть бути або розвинуті, продовжені, або навпаки використані як такий от стислий оглядовий варіант. Проте всі ці модулі повністю покривають зміст програми. Це питання скінчено. Дякую за увагу. На все добре.